Проспект Центральний, 135. За цією адресою жінка проживала разом з 35-річним сином. За словами сусідів, чоловік зловживав спиртними напоями. Ввечері 9 травня також був на підпитку. Посварився з матір'ю та викинув її з балкону. Євген живе в цьому будинку. Ввечері близько 22 години повертався додому. Бачив, що трапилося. Вони стояли на балконі. Вона говорила: «Синку, що тобі мама поганого зробила? Синок, відпусти мене». Потім ми сиділи, вона нас побачила, попросила допомогти. «Допоможіть, будь ласка». Ми тільки почали машину закривати, повертаємося, а вона вже висить на балконі. Лівою рукою вона повисла за балкон, а правою – за цеглу. І силует чоловіка, сина, виходить. Він шарпав її за руку, щоб впала. Після цього вона впала сюди на асфальт. До цього у нього вже були проблеми із законом. І він постійно тут то смітники перевертав, то з ножами бігав. Сусіди розповідають, чоловік постійно порушував правопорядок. Було зрозуміло, до чого йде. Але все гнали від себе цю думку, що може таке статися. Що він настільки... Нехай вам покажуть журнал виїздів сюди. Регулярно по два, по три екіпажу поліції приїжджали. В поліції кажуть, чоловік мав психічні розлади. Він знаходиться на психіатричному обліку у медичному закладі. У зв'язку з чим, ще й у стані алкогольного сп'яніння, він неодноразово вчиняв адміністративні правопорушення. Починаючи з перекидання урн у дворі багатоповерхового будинку і закінчуючи неправдивими викликами поліції. Зараз чоловік знаходиться у слідчому ізоляторі. Слідчому розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі. Зловмисник затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та зараз перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Інна Парфенова каже, враховуючи психічні розлади, стосовно осудності чоловіка призначено експертизу. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.